Это и это место, конечно. Вот не так прикольно. Там мешок на тому на верстаке. Дякувати Богу, що хоч тулько є. Тулько є, тулько. Вибрати мусай. В тому году у нас така була ріпа, що Боже. Дивись. Така. Та сам. Вона так їсти зварити. І похарити треба і ухижахти. Дали роботу. Не на каву. Так, я посадили снігу мусай за літо. А тепер дітей не є, а нам двом полдушам. Вона коби прийшла туди у листопаді. Ні, та душня мила і ріпа, а не там взагалі бурак дині. Треба її пересортувати на посадку. Вже до ранку холодні, доста. Рано встаєш. Ну, ще добре буду сахи.
A Miśka kupił nam piwa. Ja? Mhm.